Ось ці найгарячіші подробиці та ексклюзивні кадри вже завтра в матеріали для наших кореспондентів. Ця трагедія сталася блискавично. Учасники подій навіть не встигли зрозуміти, що й до чого. Вранці на трасі Київ-Одеса зіштовхнулися легковик та вантажівка. Хонда просто залетіла під фуру, що їхала попереду. Від авто лишився тільки багажник. Уявіть, як це страшно. Що ж стало причиною кривавої аварії? І чому водій седана не помітив перед собою величезний ваговоз? Жах. Ранок на трасі Київ-Одеса водії, що проїжджають неподалік села Нестерівка, від шоку округлюють очі. З-під величезної вантажівки виглядає лише багажник легкового седана. Це все, що лишилося від «Хонди». Картина по-справжньому моторошна. На місці працюють чи не всі екстрені служби. З понівеченою купи залізяча рятувальники відчайдушно намагаються звільнити 29-річного водія злощасної автівки. Бо лиш уявіть, той ще дихає. Медики негайно мчать з травмованим до найближчої лікарні. Шокований водій «Мерседеса» розповідає, перевозив вантаж, тож швидкість начебто була невеликою. Несподівано відчув сильний удар і одразу ж поштовх. Зупинився, вийшов з кабіни і ледь не обомлів. Під багатотонним причепом виднівся лише чорний багажник. Навіть не зрозуміло було, що то за автомобіль. Під час руху я їхав кілометрів 70-75. Почув удари, побачив, став, побачив результат. Переляканий шофер одразу викликав медиків та рятувальників. Було встановлено, що водій автомобіля Honda Accord затиснутий під вантажним прицепом. Оперативним караулом 20-ї та 21-ї частини було проведено деблокування потерпілого та передано працівникам швидкої медичної допомоги без свідомості. Як водій легковика міг не помітити величезну вантажівку, що рухалася попереду, і чому навіть не гальмував, лишається загадкою. Пояснити сам він поки що нічого не може. За його життя борються лікарі, бо ж стан критичний. У чоловіка відкрита черепно-мозкова травма та перелом основи черепа. Тепер же з'ясувати, що стало причиною цього кривавого страхіття, мають правоохоронці. Хоч ця задача і непроста.